Грають в пішмурки люди, тіні, площина тисне простір, знайти б крізь доладну призібраність ліній, крізь постійну суміжність, де йти, не торкаючись правих педалей, не вгрузаючи в тьохкання й ляск, загортаючись в мрій і далі, задивляючись сміливо так феноменом сполучних посудин, відміряють, вирівнюють тип, відшукавши в собі всю споруду, що й з пилу постала, й води відшукати, і зберегти.